на Миколаївщині разом з 59-ю бригадою показуємо, як працює наша система реактивного залпового вогню «Град». Ми отримали іншу ціль і з цієї вогневої позиції по дальності не достаємо. Не знаю, наскільки це гучно буде зараз. І да, сказали закрити вуха руками, але в мене лише одна рука вільна, тому. Зараз ми їдемо в район очікування, називається. Тобто десь посередині стаємо, щоб я міг достати до будь-якої точки, яку мені дають ціль. І з цієї точки середньої я можу швидше достати до цих по цілі, розумієте? Щоб не їхати там за 30 кілометрів, а вже бути готовим до роботи. Ми можемо їхати одну ціль, поки наводимося, можу дати іншу ціль. Тобто динаміка висока така. Ага, тобто якщо є виїзд, то ще не факт, що буде вистріл. Так, тут ви праві, не факт. У нас система підготовки до вогню от уже сучасна. І ми за 2-3 хвилини ми вже готові і випускаємо. Тобто за 10 хвилин ми можемо 3 цілі поразити, якщо ми стоїмо на вогневій. А вони за 10 хвилин, в них ще по радянських цих мірках рахують там певні, в них немає цих приладів таких, як в нас. Поки вони наведуть, поки вони засічуть нас. Можете розташовуватися. Ми на місці. Чому щось там знайшли, що він не туди їх дав, чи не того краще? Я механік. Оце коли почув. Всі машини на мені, я їх ремонтував, всі почти перебирав. Ми їх не жаліємо. Коли треба, її даємо прикурити. Деякі машини їдуть 80 кілометрів. Ну, оця іменно ця йде 90 до 100. Коли ми перші дні тікали, то дуже тяжко. Особливо, якщо в наша гружона упаковка стоїть 5-ту передачу, вона ледве тягне. А як сіли на карбюратор на дизеля, вже почувствував водитель, що вже газу дав і пішов. Скільки? Вже 3-й рік служу, так і за кермом. Ні, а до того великі машини ви не водили? Не Там приходилось. Не приходилось. Да. Права були, але не приходилось. А ви всередині знаходитесь, коли вона відпрацьовує? Да, я постійно за рулем. І що не шатає? Смотря як. Поначалу дуже хатало, коли 40 штук вилітає. А зараз так, телепне трошки. Я вже привик. Я відповідаю за 2 рычаги в машині. Положення з похідного переставити на бойове і включити роздатний механізм. Привод йде на установку. А далі вже працює навідник. В общем, коли ми приїжджаємо на вогневу позицію, нам треба виставити панораму. Ставити панораму. Для цього відкривається гусак. Ця вся конструкція називається гусак. Вона фіксується таким штопором з цієї сторони. Коли фіксується штопором, піднімається цей язичок для того, щоб можна було крутити цю рукоятку, щоб піднімати пакет. Є панорама. Панорама йде для того, щоб навести машину на бусоль. Бусоль – це артилерійська така установка, яка орієнтує цю машину. І по команді... Тут вже воно Да, це тут все. Да. Можна пакет піднімати вручну, крутити його вверх-вниз, тобто по горизонталі, а можна електроприводом. Водій включає мотор, електро, і тут кнопками нажимаєш собі, піднімаєш пакет або поворачуєш його. Як вилітають ракети, в якому порядку. Тобто перша вже вилетіла, друга майже посередині, третя, четверта поряд і п'ята – це друга знизу. А чого вони так розкидані? Для того, щоб менше були похибки при стрільбі. Щоб точніше. Ця машина вона має покривати велику площу. Тобто 4 гектари машина покриває, якщо стріляє залпом. Якщо вона буде так по одній стріляти по порядку, я думаю, це не буде такого результату, якщо вона буде хаотично стріляти. Після того, як ми відпрацювали,
або починаємо працювати, нам дають команду на кількість стрільби. На цьому таблі ми виставляємо кількість, яку нам треба, ставимо на автомат і нажимаємо гашетку, стріляємо. І стріляли, обов'язково виключаємо її і закриваємо для того, щоб водію воно не мішало. Все, закрили її, пакет звернувся. Панорама має бути завжди в руках або в спеціальному ящику, але в ящики ми її не ставимо, бо займає дуже багато часу. В последний момент выровнялся и все-таки сел, блядь. Выходит в салон, никого нема, один грузин. Говорит, как ты здесь остался? Пока ты делал шахер-махер, все повылетали нахер, а я усрался, прилип, остался. Ми приїхали з 28 на 1 березня вночі. Як вночі, під вечір ми приїхали. І з 3 на 4 ми поїхали другу Чорнобаївку бити. Другу Чорнобаївку це була ця вся територія, це все було окуповане. Де ми зараз знаходимося, все було окуповане. І ми поїхали ще кілометрів десь 10 звідси. Ми заїхали дуже далеко до них. Вони нас спалили, по нам почали бити касетами, мінометами, градами. Ну, все, що у них було, 152-гі, тобто вони все на нас. Тому що 4 машини приїхали, 4 града приїхали. Це багато. І вони всім, що було, били. Потім буквально там пару хвилин була у них така передишка, може перезарядка чи що це було, я не знаю. І ми встигли сісти в наші машини, 4 машинами відпрацювати, і всі 4 машини поїхали. Ми прикривали на Вознесенську дорогу, на Миколаїв, на аеропорт. Це все було, під нами це все було, це все ми відбивали, ці атаки. Є втома від війни? Втома? Втома. Та ні, мабуть. Це ж звикли до цього всього. Це таке обидіне, як ти просто вдома, ти живеш, так само ти ходиш на роботу, так само своїм життям живеш, але трошки в інших умовах. І Переживаєш за сім'ї вдома. Все по воно нелегко, воно кожен раз там ти приїжджаєш, кудись ти жінки думаєш, вдома, діти. повернешся ти додому, чи лишишся живим, чи не лишишся, але все одно це робота, це ми маємо робити. Як не крути, або якщо це будемо не ми, це, скажімо так, це вже буде інша зовсім історія нашої країни. Да. Вона ставиться там, вона ставиться на землі і ось нажимаєш, щоб вона не рухалась. Вона має бути жорстко зафіксована. Говорить там командир, що там противник у нас буде десь там в тому напрямку. Говорить, що там дирекційний кут. Там, допустимо, отак як зараз там 18, там 18-10. Я ставлю, тоді збиваю ці шкали, виставляю червоні на 0. Ось вони стоять на 0. Тоді навожу на машину, на прицел. І по дальності там теж це командир розраховує, яка дальність, він вже говорить окремо йому приціл. Бо це я говорю котомір, куди він має повернути пакет. Тобто головна його функція – це навести машину? Так, оце висоль, це від цього залежить, від цього апарата залежить точність це нашої стрільби. Це як у вас і в камері. Ось рычажок цей такого крути. Це швидка наводка, а це вже точно. Так, звісно, подивіться. Ого, да, якось дуже близько все. Вона ж там теж як увеличує. А можна зробити ще більше, да? Приблизити. Попробуйте покрутіть собі якось. Отут, да? Да, воно. Ні, це просто то різкость наводиться. Воно там. А де можна крутити? Ні, воно ближче вже нічого не буде, то тільки різкость і все. А крутити це ось в сторону. Ілі оцим можна в сторону, ілі ось, якщо швидко, то отак нажимається. Нормально, видно щось. Ось є в мене такий блокнот, де тут у мене всі розрахунки мої по кожній цілі. Там є 3 числа, цих 3 числа додаєш до кучі, тоді ділиш на 3, виходить число. До цього числа додаєш поправку, яка є на кожній бусолі. І виходить число, і в тебе є определена точка, з якої ти щитував цих 3 числа. І докручуєш магнітним азімутом, там це означає, що в тебе бусоль зорієнтована там по магнітному азимуту. Звучить якось складно дуже. Ні? Не знаю, для мене це вже якби привична робота, нічого. А було таке, що якось неправильно порахували і не туди потрапили? Ні, ще такого не було. Просто
Таке було, що ось вже вроді би мав, там вже все, тоді дивлюсь, ой, бляха, не туди подивився, не те число. По новій бистренько все, бо так не можна. Лучше хай втратити ще 5 хвилин, але попасти туди, куди треба. До столу йдемо? Да. Давайте, своїми фотоапаратами йдемо теж. Скільки ще? 4, 6. 8, да, 9. Ну сипте, ще собаки дамо. Капнет трохи. Большому качали, самі варили. Дивіться, все я. О, Що собі, ще масло? Непогано живемо. Що, будемо заправити, то поїхати. Григорович. не хватає мангала. Там далі є. Буває, приїжджаємо, один вистріл і стоїмо на місці. Там, виходить, наша пташка літає, начальство наше дивиться, і потім нас реагують або туди, або сюди, щоб попасти точно в цель. Буває така команда, що приїхали, вистрілили одну, зразу бігом зібралися і поїхали переклад, щоб на місці там не стояти нам. Ми зараз так, я так зрозумів, що ми трохи подавлюємо арту Росії. Ми їм типа не даємо стріляти. Повинно бути так, навідник навівся, а командир повинен відпрацьовувати. Але в нас зараз так, чим менше людей, тим скоріше виходить. Навідник запригнув машину, вистрілив і ми зібралися і поїхали, щоб швидше позицію А якщо він такий короткий, то покинути. І скільки це часу? Це, поїдемо, побачимо. Це треба, тільки уїхали. Треба було нам здвинутись з місця просто. Так що ви отримали координати, так? Да? Да. Народ! – 53-58. Один! Вогонь! Боже. Плюс. Фух, жесть. Я не знаю, що тобі сказати, мені просто стало страшно, але класно. Перекат! Що відбувається? Перекочуємося на другу цілі. Звідси не дістаємо, переїдемо. Заводь.
Перекат. Зараз за майором їдь. Більше чекали, ніж воно все відбувалося, але було дуже гучно і я не знаю, напевно, я до цього точно не була готова. А ви були готові? Так, я завжди готовий. Мені по рокам положено бути завжди готовим. Рівень 30-0. — 50-60. Запускай. Готов? Підійди наперед. Ні, а ти є. Так, а є якась інфа, чи ви потрапили чи ні? Ні. Якби не потрапили, ми б там ще стояли б, допрацьовували б. Садись на шею, не бойся. Вот сюда на шею садись. Вам не буде важко. Мне не будет важко. Зато кадр будет. Да, такого ще не було.